Зараз. Як ти мене дістав, нічого, я ще час потрачу. Яка різниця, як не летять? Зараз я подзвоню на 102, запишу, яка операція проходить, хлопці. Операція як називається? Не операція, Ще раз. Ну, причина зупинки називається. Відпрацювання. Відпрацювання. На маршруті. Відпрацювання. Маршрут номер 1. Заліщицького району. По причині Заліщицького району яке відпрацювання? На наявність документів що? Ну як? Ну відпрацювання. Мене безпеки керуєте транспортним засобом. Вас не зупинили. Ручку контроль 2-3В. Хлопці, я зараз стою. Ви вже знову почали. Це ви вже другу причину назвали. Ну як ви сказали, що відпрацювання? Зупинили, що було відпрацювання. Скажіть відпрацювання, яке як називається конкретно. Яке конкретно? Ну відпрацювання по чому? Що по чому? Ну як відпрацювання? Ви сказали, ви зупинили відпрацювання. Так, відпрацювання. Заліщицького району. Ви порушили контроль 2-3В. Відпрацювання по чому? Конкретно ви сказали, при наявності документів чек. Протектуйте мені, щоб я зараз подзвонив на 102 і вияснив, чи є таке відпрацювання. Назвіть, будь ласка, причину Я зупинки. вам вже 2 рази говорю. Яка? 2 рази можу. Яка? От вас там на камері є записано, то послухайте. Як це я буду слухати, хлопці? Назвіть мені причину зупинки. Назвіть причину Я вам зупинки. пояснив, що порушив контроль 2-3В. Назвіть, будь ласка, що це за пункт 2-3В.